У двадцятці найбільших виробників металу в світі, перший у Східній Європі. Одним словом, знову в дамках. Попри натиск російських конкурентів, мільярдер Ахметов відвоював Ілліча. Поглинув маріупольський завод і колись смарт-холдинг Вадима Новинського. Дежавю із цифрами повторилось 25/75. Перевага на боці олігарха. Отож, підприємство – частина Метінвесту. А це 20 мільйонів тонн сталі на рік. Іншими словами, майже 70% загального обсягу металургійного виробництва в країні. Для обох компаній це є позитивною новиною. Для Метінвеста це синергія і інтеграція своїх ресурсних активів з ММК Ілліча, тобто збільшення виробництва сталі, а також перехід у більш дорогий сегмент готового прокату. Угоду Ахметов уклав для себе щонайліпшу. ММК – це повний металургійний цикл виробництва. Сюди входять аглофабрика, доменний, конвертерний та мартенівські цехи. У підприємстві розгалужена система збуту та зручна логістика. Що стосується продукції, то Метінвест до переліку своїх товарів включить ще й холоднокатаний, гарячокатаний та оцинкований прокати. Із металургійних активів до СКМ відійдуть ще й комсомольське родоуправління, хіміко-металургійна фабрика та Приазовська гірничо-збагачувальна компанія. А от доля акцій агрокомплексу авіакомпанії, швейної фабрики та мережі аптек стане відомо, коли мільярдер офіційно укладе з Володимиром Бойком угоду. Щодо Ілліча, то заводу пощастить із сировиною та замовленням. Щоправда, фінансово на організацію це мало вплине. Метінвест практикують на своїх підприємствах так називаємо трансферне ціноопрацювання, головним образом за счет продажі ті готової металопродукції, ті структурам, трейдинговим по цінам немножко ніж риночних. І, відповідно, тим більша частина рентабельності залишається на трейдингових структурах. Ринкова вартість заводу Ілліча – це майже 2 мільярди доларів. Додаткова ж емісія СКМ у статутний фонд ММК – 3 мільярди. Щоправда, гривень. З одного боку, здавалось би, підприємство віддали за безцін. З іншого, Бойко зберіг компанію від банкрутства та недобросовісного поглинання іншими. До того ж, після злиття у маріупольського комбінату залишається частка 25%. А це чималі гроші у перспективі. Як-не-як, а від Метінвесту до об'єднання входить Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат, Краснодонвугілля, Авдіївський кокосохімічний завод та Херцівський трубний. Для економіки України дуже важливо мати сильних гравців як на зовнішньому, так і на внутрішньому ринку. Тому що насамперед металургія – це дуже залежна від зовнішнього ринку галузь. А конкуренція на зовнішньому ринку зараз дуже висока, особливо у секторі продукції із високою переробкою. Марія Моганесян, Валерій Наумов, Український бізнес-ресурс.